масові депортації українців при виїзді по біометричних паспортах або ж візах. Всім привіт, друзі! Сьогодні хотів би вам повідомити таку інформацію. Якщо ви отримали в паспорті таку відмітку, яка зображена на картинці, то це означає, що ви отримали депортацію. За що вам її поставили? Друзі, якщо ви пам'ятаєте, як я висвітлював у своїх відео, що польська влада продовжила термін перебування українців, які в'їхали по біометричних паспортах або ж польських робочих візах до 13 березня. І саме для цих осіб продовжили побут на території Польщі. Люди, які перетнули кордон уже після 13 березня, тобто 14 і пізніше, тобто вони не мали права перебувати довше, аніж їх легальний побут. Тобто, якщо це біометричний паспорт, то не більше як 90 днів, якщо це віза, то до кінця терміну цієї візи і довше вони не могли перебувати. Але необізнаність цих роботодавців і людей, які приїхали працювати до них, спровокувала до того, що при виїзді в Україну вони дістали депортацію, що дуже є прикро, і можна цю депортацію лише зняти в тому випадку, якщо людина напише офіційну заяву про те, що помилково, неправильно порахувала дні і через це затрималася в Польщі, і цей лист потрібно адресовувати на Стражгранічну, де ви отримали депортацію, а саме коменданту цього кордону. І в такому випадку протягом деякого часу ви зможете отримати відповідь про те, чи вам відмінили цю депортацію, чи її вам не відмінили. Тому, друзі, обов'язково слідкуйте за змінами, які впроваджує Польща, тобто польська влада. І також ви можете слідкувати за цією інформацією на офіційному сайті Стражгранічної Польщі. Посилання на цей сайт я залишу в описі під цим відео. Також ви можете підписатися на мій канал для того, щоб отримувати зрозумілу для вас інформацію. І не забувайте поділитися цим відео, щоб люди, які приїхали після 13 березня, знали, що потрібно терміново виїжджати для того, щоб не дістати депортацію. Також, друзі, якщо ви недавно перетинали кордон, отримали депортацію чи не отримали, напишіть, будь ласка, свою історію, комусь ви, можливо, допоможете, щоб хтось повірив у вашу історію, так, і таким чином ця людина, можливо, колись вам віддячить. А наразі у мене, друзі, все. Всім дякую за перегляд і уважно слідкуйте за законами. Побачимось! До наступного відео!